Хочется также поздравить именинника команды Checkpoint. Виктора Степаненко. Состав команды Бико. 43. Дмитрий. 43 вышел. Андрей Годин. Вперед, тут полины бьют уже на микрофоне. Леді та джентльмени, розпочався поєдинок між колективами Big Board та Checkpoint. Склад команди Checkpoint. Богдан Абрамов, номер 17, В'ячеслав Капітон, номер 25, Руслан Пиріжок, номер 30, Сергій Сабадаш, номер 23, Олександр Савушкін, 12 номер, В'ячеслав Хирук, номер 78, Євген Шрам, номер 10. Подивіться, як обходить всіх. І це не гол, і це не гол. Зараз неймовірно просто. Всіх пройшов Дешко, Карен Дешко. Номер 7. Тепер стосовно бігборду. Дмитро Олєнін, номер 5. Олександр Буряк, другий номер. Андрій Годік, номер 11. Карен Дешко, номер 7. Олексій Качанов, 9 номер. Максим Лущик, номер 81. Євген Малік, номер 10. Олег Чучка, голкіпер. Та Артем Шукатка, номер 4. Дешко. Дешко віддавав передачу непогану. І зараз... Ох, хорошо! Хороший момент. Хороший момент. Пас-центр непогано. І можна віддавати. Хорошо, але не пройшла ця передача на Шрама. Так от, давайте подивимось, як у нас ідуть команди зараз в турнірній таблиці і хто з них куди приблизно має кваліфікуватися. Другий фол для бікборду. Ну, Checkpoint, якщо зараз бікборд переможе, то тоді він підніметься на... Матиме 6 балів, підніметься на третє місце, Checkpoint. Німець на третє місце і потрапить із сілвером в гол. Ну а Checkpoint, якщо програє, я не знаю, як там у нас різниця забитих пропущених з Just Lictors'ами, але... Непогано, буде удар. Пас-центр непогано, не пройшло. Чуйка. Чуйка в центр. Дешко. Занадто сильна передача. Аж ліворуч. Можна Шраму віддавати повз ворота. Шрам. Пробив і Чучка на місці. Перехоплення. Нову пас. І закидання. Назад. Непогано обігрує. Є Дешко в центрі. Занадто сильна передача. Аут. Непогано кутовий. Кутовий. Наш, наш, наш!
Пас-центр. Пас назад. Дашко, Дашко скидає в центр. І не встиг, не встиг Дашко. Буде передача ліворуч. І Пут спроба послизнутися. Спроба пробити. Спроба послизнутися. Що я зараз тільки що сказав? Спроба віддати передачу. Зараз удар не пройшов. І Шрам. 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 Чучка реагує. Чучка реагує. Спина, Андрюха, Андрюха, вже домой. Шрам. Закид Данюх. Повз ворота. Спроба пробити знову вище воріт. Зіткнення. Аут. Бігборд начебто намагається контролювати м'яч. Начебто поки що виходить, і зараз міг бути рахунок 1-0, але пощастило. Дуже сильно пощастило чекпоінту. Спроба закинути. Давайте ззаді. Чом ти ззаді подумай. І Андрюха ззаді. Буде закидання? Ні. Хорош, хорош, не було нічого. Удар від воріт. Саня, спина! Право, право, право! Тьом, тьом, некому. Шрам! Не зміг переграти свого опонента. Чучка, перший на м'ячі. Андрюх, садись, садись. Шрам, шрам. Шрам, прийшов і це аут. Спробу пробити, м'яч вилітає кудись далеко-далеко за межі футбольного поля. І що, 8 хвилин пройшло, 8 хвилин пройшло, поки що 0-0. Поки що 0-0. Справоруч. Скидка в центр. Непогано, і чекпоінт іде в пресинг. Спроба вийти. Передача пройшла чи не пройшла? Праворуч, аут. Буде удар? Ні. Передача лівору. Ч, і як вони не змогли забити? Як вони не змогли забити? Це просто ж... Це дуже жорстко насправді. Кидання в центр. І... Кидання. Непогано. Чучка.
Пас назад. Можна віддавати, ні? І аут. До кінця першого тайму залишається 10 хвилин. 10 хвилин до завершення першого тайму. Дишко. Поруч. Пас назад. Спроба закинути. Чучка перший на м'ячі. М'яч виходить в аут. Праворуч. Пас назад. І непогано. Можна в центр. Буде удар? Ух, удар заблоковано. Заблокований бігборд намагається. Намагається щось придумати, якось забити, але все ніяк цей м'яч не залітає. Абсолютно. Ніяк, у ворота чекпоінту. Чекпоінт також думав над моментом, але також не було. І фол. Це жовта картка. Перший командний фол команді чекпоінт. І зараз буде карандашку пробивати. І? Ні, заблоковано. Аут. Ні, нема аута. Дишко. Центр. Непогано. Знову дишко. Карен, що придумає в цій ситуації? Делі воруч. І удар, удар вище виліт. Тайм-аут для чекпоінту. Команда чекпоинт, вперед, тайм-аут. А время должно идти или нет? Останавливаемся. И все стали, не знаю, как бежать. Все в воротах стали. Переводи дом можно. Раньше, да. Надо было, как ты только принял. Ему некуда давать. Я, может, сильно тебе дал. Ему некуда. Потому что мы с Максом мешали остановились. Раньше, честно говоря. Он стоит уже в стоке, как он оттаскивает. Продовжується у нас поєдинок після тайм-ауту. І поки що у нас нічия. Нічия, але думаю, недовго це протримається. Ну, тись віддати назад, але передача сильна. Сильна передача на Шрама. Шрам. Шрам дістався до цього м'яча. Шрам. Аут. Аут для чекпоінту. Передача праворуч. Стовить корпус, непогано. Пройшла передача на Шрама. Кутовий. Що, пішли грати п'ятого? Пішли грати п'ятого, чекпоінт. Аут. Закидання. І це буде удар. Дешко повз ворота. Ну, бігборд не залітає сьогодні, щось нічого. Взагалі нічого не залітає. Закидання на Шрама. Шрам з гострого кута, чучка на місці.
ліворуч. Можна віддавати на Дишка. Ось зараз Дишка знаходить передачу. І знову. Знову не забуває. Бігборд не забиває знову. Кидання. Чучка перший на м'ячі. Можна віддавати. Треба швидше розлучатися з м'ячем. Ось передача. Обходять і буде. Шрам. Праву руч буде удар. Ось зараз спроба віддати на Шрама. Спроба пробити. Ні. Тут чучка на місці. Зміна, Карен, Макс. Здивований я, що бігборд промоглися забити, бо мені здавалося все проти них. У цьому моменті. Буде удар чи ні? Ось удар кутовий. На 16-й минуті Дешка Карен забиває. Хто? Ніхто не забігає. Спроба пробити кутовий. Тільки що ж ви вийшли. Праворуч і назад. Тут чучка. Чучка віддає праворуч. Непогано. І центр забігає далі. Рахунок стає 2-0. Шрам. Непогано спроба пройти. Тут у нас що? Тут у нас удар від воріт. Передача праворуч можна. Можна ось зараз. Ні, занадто. Занадто сильно. Дати на Шрама. Вона пройшла. Ні, вона не пройшла. Не пройшла ця передача і атака бігборд. Олександр Буряк. В центр на Годіка. Годік. Кидання на Шрама. І чучка. І довго могли б скористатися бігборд тим, що це Шрам. Розмовляю суддею, 4-3 вихід і... Кидання. Буде удар. Рахунок стає 2-1. Скорочує чекпоінт відставання в рахунку. На 18-й минуті Абрамов Богдан забиває гол за чекпоінт. Що встановиться? Рахунок стає 2-1. Нову пас. І праворуч. Аут. Пас назад. Буде закидання? Ні. Закидання. Пас ліворуч. Повз ворота пройшов цей м'яч. Аут. Півтори хвилини до завершення першого тайму. Тут удар. І це удар вище воріт. Лущик віддає праворуч.
не виходить. І ж чекпоінт включається, ні, не включається аут. Аут для чекпоінту. Назад. Пропідняти, віддати на шрама, ні, не вдається. І це Дешко. І Дешко робить рахунок 3-1. Тридцять секунд до завершення. На 20-й минуті Дешко Карен забиває гол за команду Бікборг. Щоб становиться 3-1. Рахунок 3-1 і що вам можна сказати, Дешко пробиває по зворотам. Завершується перший тайм зустрічі між колективами Чекпоінт та Бігборд. 3-1 попереду Бігборд. Леді та джентльмени, розпочався у нас другий тайм зустрічі між колективами. Чекпоінт та Бігборд. І Бігборд перемагає Чекпоінт з рахунком 3-1. Задача про вруч удар по зворота. Вкидання. Шрам. Шрам хотів віддати. І це невдачно. Вдачно. Можна пробивати. Ні, знову невдачно. І тепер же ж треба довести до удару, але знову удар. І знову цей удар вище. Пас-центр. Шрам. Шрам, непогана передача. Хеня. Буде удар? Буде удар чи ні? Праворуч. І це 4-1. 4-1 і чекпоінт Максима Ріпи просто жахливо програє бігборду з величезним рахунком. З чим це пов'язано, я не знаю. Таке враження, що хлопці начебто просто перестали грати і зараз пішли п'ятого. Пішли п'ятого грати. Ну, бігборд видно, що не дуже вміє грати ромбом, це видно. Зараз передача хороша. Треба прострілити. А от непогано, шрам. Там ліворуч. І пусті ворота. Шрам. Неточна передача, аут. Ну, ліворуч. Центр. І м'яч вилітає в аут. Шрам з м'ячем. Шрам може пробувати. Шрам віддає праворуч, це простріл. І удару не буде, як я розумію. Дешко. Дешко на дальню стійку. Це 5-1. І знову йдуть п'ятого. Невже залетить? Так, шостий м'яч забиває бігборд. І щось все зовсім і зовсім печально для чекпоінту. Ось центр. Скидання назад.
аут. Годик Андрей делает все. Не-не-не, до своей, до своей! Ниже, ниже! А рыжий коли приеду? Я понял, ну я могу до 5 гачек. Ну, желательно паузу на одну руку. Понял, все, хорошо. Просто, чтобы он приехал реально через полгода, а не через полтора. Ротача праворуч. І це автогол. І це автогол. Ну, в чекпоінту сьогодні просто все сипеться з ніг. Не можна сказати, що з рук, наже ж футзал. Все сипеться з ніг. І просто жахлива ситуація, що чекпоінт планує з цим робити. Я, чесно кажучи, не знаю, що вам зараз окей, непогано, забіг красиво в кут, класно, супер, можемо привітати його з цим, і що далі? Ось зараз знову йдуть грати п'ятого, але як би там не було знову якихось проблем. В дотик непогано обігралися, там поставили блок, Дешко! Не влучає в площиновий ритм. По центр. Передача назад. І шрам виносить цей м'яч в аут. Рахунок стає 7-2. Скорочує відставання чекпоінт. Ну, 5 м'ячів забити за 15 хвилин, по 3 хвилини на м'яч. Ну, можливо, чудеса будуть. Можливо, будуть. А можливо і ні. Побачимо разом із вами. Повз ворота удар. Ліворуч. Шрам. Знаходить. І знову м'яч виходить вам. Буде удар? Буде удар чи ні? І цього разу не було голу. Кутовий. Попробуйте знову кутовий. Пас назад. Чучка. Чучка з м'ячем в центр. Непогано аут. Праворуч. Пас. Ну, грати п'ятого у чекпоінту поки що не дуже виходить. Не пройшла передача, удар від воріт. Удар від воріт, закидання. Спроба прийняти, спроба пробити, але дуже довго. Шрам, виносить м'яч. Тут чучка. Праворуч. Удар. Заблокований. Голкіпером чекпоінту, що сказати, якось, ну, чекпоінт виглядає така команда, який, ну, не знаю, на даний момент не треба перемога, от взагалі, от.
Так начебто їх палками ганяють, аби вони бігали. Не знаю, що там Ріпа такого зробив. Можливо, правді хлопці десь перегоріли, але... Ну, це просто не діло. Це просто не діло! Не пройшла передача. Удар по зворота. Закидання. Чучка. Чучка з м'ячем. Знову пас. Буде удар, ні? Шрам. Шрам непогано. Розібрався. Шрам. Це удар, ні? Ліворуч. Упас удар, і це 8-2. Ну, серйозно. Ну, серйозно. І Ріпа мовчить. Ріпа як начебто приймає цей факт. Взагалі його не чути. Начебто серйозно приймає цей факт, що чекпоінт програє з таким розгромним рахунком. Центр. Назад. Шрам. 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 Подає праворуч. І буде удар. Спробую віддати передачу, вона не пройшла, і це кутовий. Тайм-аут для бігборд. Буде боротьба? Буде спроба забити. Другий фол для бігборду. І зараз, можливо, буде хороший такий удар від шраму. Але у нас пробив не Шрам, а Олександр Савушкін. А справоруч зараз вихід 3-1. Ну, чекпоінт просто не повертається. Подивіться, який порятунок. І таке забили. Таке забили бігборд. Ну, Шрам, от бачите, просто йде пішки. Просто йде пішки. Я би на місці Ріпа, не знаю, там взагалі б його не випускав надалі. Так, таке відношення до футзалу, це просто недопустимо. Ось так. Ось так от, ну а ми тим часом готуємося вже розпочинати ігри на другому полі. Пас праворуч, удар. Непогано скидання під Савушкіна. Савушкін. Савушкін. Фол. Фол. Шрам.
Третій командний фол команді Бігборд. Третій фол для Бігборд. Проба пробити. Кутовий. І пропишу за аут. Шрам. Острого кута. Ще виріт. Буде удар? Ні. Шрам. Ой, знову пішли п'ятого. Знову пішов чекпоінт п'ятого. Чучка. Чучка в пусті ворота. Ні, не влучає. Іде вперед Савушкін, спробував пробити. Савушкін. Назад. Непогано, шрам, ні, не зміг вилетіти. Не зміг вискочити Дешко. І дав, непогано. І це кутовий. Мені прошу, дари дарі. Непогане закидання. Чучка, шрам! Ні, чучка, подивіться на це. Праворуч. Знову пас. Спробуйте з гострого кута. Ноу аут. Чучка. Чучка в пусті ворота. Не забиває стійка. От такої. От такої. Праворуч. І що то буде? Дешко? Дешко? Фол. Дешко. Ліворуч. Падіння. Пас праворуч, Дешко. Неточна передача. І це удар від воріт. Буде передача, ні? І шрам. Знову пас, шрам. Шрам повз ворота. 4 хвилини до завершення поєдинку. Проба закинути. Пас назад. І буде удар, ні? Нову. Ліворуч. І цього разу забити не вдалося. 4 хвилини. 4 хвилини до завершення. Чучка. Праворуч. І знову втратили м'яч. І ліворуч, передача в Немсі. Що там буде? Удар, не буде удару. Центр. Вихід 1-1. Стійка. Дешко, кудовий. Хрустовина там, так? Була небезпечна. Дійсно досить небезпечний момент зараз був. Ліворуч. Пас непогано. Шрам. Дешко. Дешко праворуч, і це удар від воріт. Закидання на Дешка, і Дешко таким ударом в стилі Кінгс Мараулі виносить м'яч в аут.
Знову аут. Буде удар? Буде удар чи ні? Ні. Поки що, принаймні. Непогана така комбінаційна гра. І швидше треба розбиратися, шрам. Подивіться, як закатують. Чому чекпоінт може, але чому чекпоінт починає грати, коли пропускає 9 м'ячів? Шрам. І шрам перший. Розвертається і набирає швидкість. І дає яку хорошу передачу. І Чучка встигає. За м'ячем. Дешко знову не влучає ворота. Ну скільки вже разів сьогодні міг влучити Дешко в ці ворота. Але не влучив. Ось центр на Шрама. Шрам. Ставить корпусом фол. Фол проти Шрама. Фол для бігборд. Четвертий командний фол. Командний фол. Шрам. Шрам останній. І що, контролює? Ніяк не можуть забрати у Шрама м'яч. Що ж зробить Євген в цій ситуації? Подивіться, як накручує. Дивіться, як не... Мені здається, він ніколи не втомиться це робити. Ні, ось таки нарешті, Євген Шрам віддав передачу. Двоє вже гравців. І виніс, і хорошу передачу віддав, спробував віддати в праворуч. Ні, невдачно. Закидання. Чучка перший. Непогано, буде удар. Хороший удар по ворота. Праворуч. І це вихід 2 в 0. І спроба пробити, але Чучка на місці. Вкидання. Тут пресинг аут. Триває боротьба, 10 секунд. Олег, 10 секунд. Повз ворота. Андрюха, право, край, право. Передача праворуч непогана. Чучка. Пані Тонова, завершується зустріч між колективами. Чекпоінт та бігборд з рахунком 9-2 перемагає бігборд.